вистачає на підміну. І тому у нас складається така ситуація. Да, наприклад, у нас в цьому році, в багатьох закладах, якщо чесно, у нас були попередні роки, що влітку дійсно ті йдуть на моря, діти, ті хворіють, ті ще щось, і було мало. Якщо ми працювали влітку в цьому році, наш заклад працював. Без підміни ми підміняли один одного, то дітей навпаки було саме в цьому році, навпаки нас влітку було багато. По іншим закладам по-різному. Але справа в тому, що якщо немає підміни, ви самі розумієте, що це таке. Якщо технічний персонал, ми взаємопідміняємо, то педагогічний персонал, у них 56 днів, на підміну коштів немає. Тому ставляться отакі рамки, щоб ми розривали 56 днів відпустку вихователів і ділили його на частини. В січні ми зараз йдемо відпустку, взимку, але я хочу дуже, ми обговорили це в колективах, звичайно, обговорили це з батьками. І такого протистояння, що от ні, немає. Батьки з розумінням віднеслися, вихователі, ми вже працювали в минулому році, конфліктних ситуацій таких не було. Але в чому конфліктна ситуація на сьогоднішній день в колективах? Справа в тому, що ми розриваємо вихователям відпустку, вони 56 днів, але ж ми розриваємо технічним працівникам відпустку, вони всього лише 24 дні. І ми розриваємо 2 тижні, вони зараз сидять в відпустках, і потім вони влітку йдуть на 2 тижні. А що можна за 2 неділі? Де можна працювати? Я вам хочу сказати, що вихід такий, згодні техперсонал, щоб їх відправили в цей період зимовий, хоча б на 2 треті. Тому що потім влітку 42 дні вони стинуть і побуть у відпустці 24 дні і зробити косметичний ремонт, тому що 42 дні. Хоча б так. А якщо розглянути питання, що буде працювати одна чергова група? Ну, чергова група, але це знову ж таки технічний персонал той самий, тому що повністю залишається обслуговуючий персонал. Електроносії. Якщо чесно, ми по сумам своїм не вміщаємося. І оця економія, якщо б нас не було в минулому році. І ми, знаєте, кінець вже сходимо на нет, да, Валентина Владимировна, перекидаю перетяг, нам не вистачає ні на носії, ні на харчування, ні на що. Тому ми ж не забуваємо, що діти ще хворіють. І діти, так. Да. А діти хворіють. На сьогоднішній день, до речі, я хочу сказати, така ситуація, я думаю, вона така по всім закладам, не зрозуміла. Ну, як, це лікар у нас є, вона, мабуть, зрозуміла. Наприклад, вчора було 20 дітей. Ні, навіть вчора 15, сьогодні я приходжу 9. Отак, моментом. Ну, то есть хворобами у нас відбувається відвідування. Контроль повинен бути. Щоб дитина хвора з початком якимсь мінімальним, а не відвідувала. Не класи, не дитячі групи. Ну, і ще, бюджет, не сума нас на підміну не прорахована, правильно? Ми її не прораховували, тому що не буде підміни. Тому що це дуже важливо. Це вихід, але я вас дуже ще попрошу, щоб внутрішніми наказами керівники мали можливість техперсонал трошки мати совість, тому що вони сиділи 2 неділі за свій рахунок, потім на 2/3 і тепер знову в січні місяці давайте їх зимою будемо відправляти відпустки, щоб люди кінці з кінцями не могли зробити. Ольга Павлівна, ми вчора обговорювали із деякими керівниками, збиралися обговорювати за те, що відправити техперсонал на 2/3, але нам треба просто законну підставу знайти. Ну, а і без проблем, є. Без проблем на 2/3. Хіба це там щось треба зносити? Ні, ні. Треба щось зносити, тоді треба внести вимушений простій. Проєкту. Ну, юриста немає. Як це вписати можна в цей проєкт, внести зміни, щоб людей можна було відправити технічний персонал на 2/3. Щоб не всі не відправляти їх відпустку. Власне, здійснюється навчальна виховний процес. У мене питання. Нема вже. Керівники садочків погодилися на нас з цим? Звісно, погодилися. Щоб люди не йшли в відпустку, щоб вони працювали в січні на 2/3.
Зрозуміла пропозиція. Будь ласка, зараз Олег Миколайович. Одні працівники, що мають після 6 місяців, можуть піти взяти часткову відпустку. Да, в оплачувану відпустку. Що стосується примушування до відпустки за власний рахунок, це є злочин постатовий. І, да, це злочин. І він підлягає звільненню директора без права обіймання посади. Тому таке ви, Ольга Павловна, навіть не кажіть. Але оце рішення, що ви примушуєте когось там іти, такого не може бути. Та не за свій рахунок. Це було ви не... сказали, за свій рахунок люди не хочуть іти. Та не за свій рахунок. Ну, вибачте, ви я... Ви сказали цю фразу. Ні. За свій рахунок люди не хочуть. Олег Миколаївич, відпустку розірвати їх планом. Оце рішення є підставою для видання наказу по закладу. Відповідно до 113 статті Кодексу законів про працю і інших статей, переведення тих працівників, у яких, які не хочуть брати частину відпустки, переведення... На дві треті, так? Да? Я думаю, що або нам треба зараз це рішення відкласти до наступної сесії, або юрист якийсь має те, що я сказав, підтвердити. І все. Нам, я так... Підстава для директора цей, це рішення є. Давайте, шановні депутати, в мене перше питання. А, да, Олег Миколаївич, вибачте, вам слово ще. Я підставлю поповну. Что я мое личное мнение, да, и опыт мой, мы показывали то, что у нас не было вот этих вот вымушенных БРР, и мы всегда старались максимально дать возможность работы всем закладам, ну, в данном случае. А вас должны были садочки, какие закрыты закрывались? У нас, подождите, мы на зиму никогда не закрывали, и на лето мы всегда у нас был дежурный садик. Да, у нас был дежурный садик, два садика мы закрывались, но закрывались они для того, чтобы сделать, как правило, это какие-то ремонты и все. То есть позит, вплоть до того, что в ковидный год мы максимально пытались платить заработную плату по садам, теперь первая возможность открыть, мы их сразу открыли. У меня пропозиция все-таки найти деньги, дать возможность работать, а по садам сделать этот минимальный перерыв, и это связано с летом, когда можно будет действительно сделать какие-то косметические ремонты. То же самое касается по городу. Недостаточно будет работы двух детских садов, тут поделили 2 и 3 получается. Необходимо все-таки сделать дежурный детский сад и по 2 детских сада сделать ремонт. И третья пропозиция, тут есть Петропавловка, но Петропавловка уже... Ну, пока ж не закрыта. Поки не закрыта Петропавловка, мы не мали права не включить. Я хочу все-таки найти деньги и на зиму не делать эти перерывы. Подожди, можно я? Да. А потом відвідування. Менше. Да. В садике 38 деток. Ну, у кого больше, у кого меньше. Я просто рассказываю. Для того, чтобы закрыть те потребы, заработная плата, плюс коммуналка, плюс необходимая, да, на 16 садиков, которых 859 детей уже насчитали в бюджете 58 миллионов. На самом деле, мы же вместе с вами, да, с районом, да, считали максимум по году 30% посещения детей. А теперь сопоставьте эти цифры. 58 миллионов и 300 детей. Понимаете, о чем это речь? Поэтому все понятно, там работают люди. Ну давайте будем подходить и с экономической точки зрения с бюджетных средств. Я вам четко назвала эти цифры. 300 детей, 58. Это без ремонтных работ, без всего остального. А сейчас эта сумма увеличится, потому что с 1 января обязательное питание, которое будет стоить не меньше 80 гривен. Но это тоже, наверное, уже просчитали. И должны вложить уже в бюджет. Вот в декабре, в конце декабря, когда будет приниматься. Поверьте, там не маленькая сумма получится. Вот я о чем говорю. Понимаете? У нас на развитие ни грамма, ни света, ни дорог, ни лампочки, ничего не остается. Поэтому вы должны были эти вопросы отработать. И здесь не надо понимать. Мы все взрослые люди, все понимаем. И у меня просто убедительная просьба. Не надо спекулировать. То детьми, то больными, то еще. Мы все взрослые люди, все любим детей, внуков, переживаем за здоровье.
подходить к этим вопросам очень выверенно. По закону мы имеем право, я правильно говорю, полгода садик, а в остальное время может быть и закрыт. Понимаете? Так что для того, чтобы Вибачте, шановні депутати, давайте закінчимо. Дивіться. Так, Надія Юрівна, давайте. Моє питання, чи не розглядався такий варіант, так як є у селах? Шановні депутати, послухайте, будь ласка. Чи не розглядався такий варіант, щоб взяти ще додатково одного вихователя для того, щоб... Слухайте сюди, це з власного досвіду я розповідаю. Ми розглядали те, що дійсно влітку потрібно, щоб садочок працював, так як всі в основному на роботі, на польових роботах, батьки мають на увазі. Так? Ми беремо додатково одного вихователя для того, щоб почергово червень, липень, серпень ці три вихователя основних, які є, вони відбували відпустку. Вибачте, ну може я щось не зрозуміла. Ну я наскільки я зрозуміла з того, що сказала Галина Івановна, нам необхідно економити. І в цьому році знає, от Олександр Юрійович, скільки ми подавали видавали розпоряджень на тимчасове припинення садочків в зв'язку із низькою відвідуваністю. Зараз ви пропонуєте збільшити кількість вихователів. Ми не проти, але ж знову ж таки тут. Ну ви ж розумієте, не можна взяти людину кошти на місяць. Ні, це не на місяць. А хто піде на місяць? Вони навіть на літо не вміють, тому що 56, навіть на місяць це 4 буде. Це буде розписання у фільмі. Одна людина, все, прощіть нам. Шановні депутати, давайте дивитися правді в очі. У нас завжди садки йшли на перерви. На вимушені там чи не вимушені. В місті це було літо, це правда. Зими не було. Тут по зимі в мене, до речі, питання, чи все-таки можемо ми скоротити не до 14 січня, а до 10 січня. Тому що 10 січня понеділок всі дійсно йдуть на роботу. Я там допускаю, що до 10 січня можна. Ви зараз сваріть. В принципі, це нормальний зробив поділок. Просто я вас дуже прошу, щоб не техперсонал не був ображений. Ну так, Олег Миколаївич, вам сказав, що... Ми говоримо за дві третіх. Ольга Павлівна, вам... Так і говоримо за дві третіх, ніхто не так говорить ніхто за свій рахунок. Я бачу, що вже почалося, закриваємо садочки, закриваємо... Ні, стоп. Ольга Павлівна, ви давайте не будемо перепрошувати, ви не услышали, що я хотіла сказати. Ольга Павлівна. Я просто об'яснила, що завтра буде така Олег ситуація, полгода ми будемо фінансувати. Ну будемо пофутати, давайте. Ну я ж сказала, що ми всі... Шановні депутати, давайте так. Порочення. Це є попередження за два місяця, виплата наперед, зайві кошти. Тобто періодично скорочувати людей і набирати нових – це додаткові затрати на міський бюджет в дійсності. Та не говорить про це ніхто. Ну про що ви говорите? Де слово скорочення? Хто сказав слово скорочення? Тимчасове призупинення освітнього процесу, відповідно, це називається 113 стаття «Призупинення діяльності», відповідно, простой ставиться в табелі – це дві третини. Це кожен керівник пише сам. Ну, так, і якщо він не так, напише, так він має, він має показати види робітників. Так, Ольга Павлівна, ну це вам сказали два рази. Ну, будь ласка, будьте всі уважними. Якщо не пішли люди на дві третини... Ольга Павлівна, якби ви звернулися... Щас. Я вам пояснила. Шановні депутати, у мене питання перше. Коли йдуть школи з канікул? Різний графік. Тобто... Абсолютно у всіх шкіл 99% ми йдемо 24-го на канікули, а виходимо, здається, 11-го. 11-го все-таки повертаєтеся. Тому я все-таки... Шевченко і Широкий йде до 30-го.
ми виходимо 17-го. Ви 17-го. Так, зрозуміло. Я просто аналізувала посещення дітей, і я вам говорю, декабрь і январь. Діти боліють, практично сидять вдома, в декабрі приходять тільки на утренці. Ну, якщо ви мені не вірите, та я Александр, всім сільським садикам. Табір я брала січень місяць. 1 по 12 січня жодної дитини заклади. Я не про сільські садики. Жодної дитини не було. В лютому 32-37%. Звісно. Давайте так. Питання по міським дитсадкам. Ми все-таки зараз залишаємо 14 січня, але якщо дійсно, давайте хоча б один чи два дитсадки зробимо, ну, вихід раніше. Ну, тобто, щоб була можливість у батьків там... Ні, міські дитсадки не закривалися. Міські, я про міські кажу. Да. Давайте, давайте хоча б там два дитсадки. Наприклад, у нас там на тому краю в нас є Червона Шапочка, на цьому краю в нас є Казка. Зробимо з 10 січня, хай вони вже працюють. А решту залишимо такий графік, як тут пропонується. От. Тому що... Подождіть, два садки заробляють, три закриті. Колокольчик, всі бюджетники вводять. Ну, значить, три. Тоді Шапочка, Колокольчик і Казка. Ви зекономите тільки на питанні, по большому счету. На пінь треба, заробітну плату треба, ні на чому не зекономити, по большому счету. Я розумію, якщо сільські садки соглашаються, хоча я б на їх місці не соглашався, треба шукати гроші для того, щоб оплатити заробітну плату. Олег Миколаївич, ну, якщо у нас ще немає, а якщо ще будівля немає? Все, тобто є пропозиція. Ви хотіли вдома сидіти. Шановні депутати. Давайте залишимо так і подивимося. Шановні депутати. Та слухайте, ну давайте обговорювати конкретні пропозиції, а не просто сперечатися. Ну, да, давайте конкретні пропозиції. Но... Так не можна. Так не можна, Марія Петровна. Затверджується режим. Ми в тому числі, коли готуємо бюджет, ми враховуємо ці тимчасові перерви. Розумієте, чому ми сьогодні піднімаємо це питання? Тому що нам при підготовці бюджету треба мати документ, який нам регламентує ці перерви. Дивіться, документ підготовлений, ви всі бачите ці цифри. Я пропоную все-таки зараз підтримати такий варіант. Якщо будуть у нас катастрофічні якісь зміни, 23 грудня ми зможемо їх відкоригувати. Давайте зробимо так. Сьогодні нам треба затвердити хоча б базу якусь, основу, а далі, якщо будуть дійсно у нас подання від батьків і тому подібне, ну спробуємо перерахувати, відповідно врахувати в бюджетному запиті. І приймається. Тому пропонується проголосувати в такому вигляді. Дякую вам. Я даю слово, я перепровірю всі садики, посещення, і не тільки що завітати. Далі. Тетяна Григорівна. Тетяна Григорівна, ще одне питання ваше. Про внесення змін до персонального складу комісії з реорганізації Петропавлівського закладу дошкільної освіти «Сонечко». Можна мені одразу вопрос? Так. 8.08 була створена комісія. Сьогодні 10.12. І ми вносимо змінення в комісію. Я розумію, а чому до сих пор нічого не зроблено? Ну, наскільки я пам'ятаю, Ольга Павлівна, будь ласка, по ліквідації Петропавлівського закладу, є запитання, чому так затягнувся процес? Ну, це ж не від нас залежить, це реєстратора, коли ми занесли рішення по ліквідації, то він нам сказав, тільки, і Галіб вже з ним консультувався, його попросила, що тільки одночасність, коли закінчується цей термін ліквідації, а там накладене налогової заборонності 27 ОПП, я вже, ну, може не так правильно кажу, і для того, щоб зняти цю заборону, треба провести аудит налогової перевірки і всього-всього-всього. Цю заборону вони наклали не так давно, тому оцей період, там він сказав нам звертатися не пізніше 8 грудня, не раніше 8 грудня. І для того, щоб мені зареєструвати цей статут, забрати вже до себе людей, я не можу, тому що статут він не бере реєстрації. Тоді Галіб йому вже буквально позавчора телефонував Жайбору, да? Угу. Він сказав, він сперся і на статтю, я зараз не скажу вже яку, що це одночасність. Тільки проходить ліквідація, тільки тоді він може зареєструвати статут. Тобто я не можу забрати людей.
А коли завершиться ця ліквідація, ну да, там нам дали перелік такий, коли зробиться весь аудит, закриються рахунки, тобто, ну, все, що ми могли, ми зробили. Так. Я прошу прощення. А що з вашої сторони? Яка допомога була оказана і чому це сих пор 4 місяці? Ви розумієте, що у нас ліквідація та реорганізація шляхом приєднання? Там ліквідація шляхом, там було реорганізація. Написано реорганізація. Реорганізація. Там справа в тому, що закривається повністю юридична особа. І це третя група мого закладу, третя група в окремому приміщенні. Але всі рахунки закриваються, але ж це юридично, там і загальні фонд, спецфонд, і налоги, і все. Тому виникла така ситуація, розумієте? Сьогодні для продовження процесу реорганізації необхідно зробити зміни в комісії по реорганізації. Я розумію, Олександр, а у нас все время вот так вот получается. У нас нет ні виноватих, ні крайніх, ні левих, ні правих. Ну, Ніна Івановна. Я не вас обвиняю, пожалуйста, Оля. Ну, а який був винуватий? Допустим, якщо приходимо, ми ж неодноразово були в реєстратор, ми вже були в налогу, ми телефонували в КЦО, нам дали перелік, і вони сказали, ви раніше цього не зробили, тому що тривав період. 2 місяці він пройшов, налогова повісила нам цю заборону. Я приходжу, ви знімаєте. Для того, щоб зняти, треба звернутися до Галянкової теж до допомоги, бо це тільки сільські ради, я так розумію, тільки в неї, да, знята заборона була. Що вона для цього зробила? От нам те саме треба зробити. Там перелік надати за 10 років. Ну, я думаю, нам не за 10 років, тому що ми були фінансово від сільської ради, правильно? І за рік, я так розумію, нам перевірки. Ну, не всі. Галина Івановна, наскільки я пам'ятаю, ми приймали рішення про ліквідацію і тільки згодом через місяць ми затвердили статут новий. Там у нас була також перерва отут в рішенні. Ми навіть за один раз не змогли рішення прийняти, наскільки я пам'ятаю. Так, Ольга Павлівна? Ні, ну статут затвердили. Статут, він просто, ну, розумієте, що його можна було зареєструвати ще тоді. Це вже скільки місяців? Ну, ясно. Все, рішення було, документи готові, але я ж у нього неодноразово був. Так, зрозуміло. Є питання? Так, дякую. Пропонується розглянути. Наступний проєкт рішення. Про затвердження річної граничної чисельності технічного та обслуговуючого персоналу комунальної установи «Інклюзивний ресурсний центр». У комуналь... Це в нас шосте. Шостий проєкт рішення. Да, будь ласка, Тетяна Георгіївна. У штатний розпис комунальної установи «Інклюзивно-ресурсний центр» вводиться одна посада бухгалтера у зв'язку також із виходом їх на фінансову самостійність, а 0,5 штатної одиниці прибиральника в них було. Таким чином одна додаткова одиниця вводиться. Угу. Дякую. Наступний проєкт рішення. Про затвердження переліку додаткових платних послуг, які надаються комунальним закладам міжшкільний навчальний виробничий комбінат. Можна да. Тобто? А у вас? Ні, ні. Це додатково. Та я вижу. Це додатково. А ми взагалі всі так? Положення, що у нас є? Положення спочатку. Це єдиний перелік по номерам 1. Да, ну, давайте проблем. Как-то готовить нормально, пожалуйста. Убираем. Даже не выносим. Александр Ильич, спочатку треба положення, а після положення треба затвердити перелік. Положення про платні послуги? Да, якщо нема положення про платні послуги, на які... А це має бути по кожному закладу окреме положення? Так, у нас пункт 2 такий є. Доручити відділу освіти міської ради. Дозвольте, я скажу. Да, будь ласка. Справа в тому, що є постанова Кабінету міністрів із переліком платних послуг для закладів освіти. І... Тетяна Григорівна, вибачте, будь ласка, ну давайте вже себе поважати. За будь-який крок має бути положення. Нема положення, немає права. Подождіть, я не... Більше, що переліком... Вже на сьогодні є зміни до цього переліку, це по-перше. А по-друге, законом освіти, про освіту заборонено. Так, один документ... Анна Олександровна, ви мене не дослухали просто. І для того, щоб порегулювати, спочатку положення, яке надає право, а потім все інше. У нас взагалі там ніякого положення немає. Ми говоримо вже полгода, з мая місяця. Пожалуйста, разработайте положение, утвердите платные послуги, калькуляции, вы там кого утверждаете. Пожалуйста, оказывайте. Сейчас он дадут. Я говорю, что сам дадут. Понимаете, о чем я говорю? Я просто сейчас тебе говорю.
ну, затвердити рішення. Ми зробили це перегляд. А тут я розказую. Шановні депутати, давайте так. Так, сьогодні немає там жодної платної послуги. Сьогоднішнім рішенням пропонується додати одну платну послугу про надання довгострокового користування на срок не більше 12 місяців місць для стоянки транспортних засобів в разі, коли це не погіршує освітнього процесу або соціально-побутових умов всіх учасників освітнього процесу. Другим пунктом цього проєкту рішення доручити відділу міської ради Кишкіни розробити положення про надання платних послуг, які надаються комунальним закладам. Боже упаси, Олександр. Спочатку положення, а де буде прописано це право, і тільки після цього вже все. Хоча ластує, Олександрій. Не питання. У нас сесія там через три дні знову. Що заважає? Це положення. Ні, нічого не заважає. Тобто яка пропозиція? Добре, тобто пропонується зняти. Ну, звісно, підготовте по закону. Тетяна Григорівна, а хто ви, в зв'язку з чим взагалі планувалося це рішення? Розкажіть. Вибачте, цей проєкт рішення готувала не я. Я ясно. Зараз тимчасово виконую обов'язки 7-го числа. Знімається. Це у нас 7-й проєкт рішення. Далі. Про надання дозволу Скадовській міській раді на розроблення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки на території Широківського старостинського округу. Є запитання? Добре. Далі. Про надання дозволу Скадовській міській раді на розроблення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації по Олександрівська 32. Є запитання? Немає. Далі. Про відмову «Київстар» у наданні дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для будівництва базової станції. 10-й проєкт. Десятий. Відмовляємо у зв'язку відсутністю затвердженої містобудівної документації щодо території, в межах якої розташована ділянка. Далі. Про відмову Дігаєвій надані дозволу на розроблення проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність для ведення ОСГ. На території села Андріївка ОСГ не може бути на території. Це воно за межами. Це воно в межах села. Да. Ясно. А тут написано в межах села. Далі. Про відмову Негра надані дозволу на розроблення проєкту землеустрою щодо відведення у власність земельної ділянки для ведення особистого селянського господарства на території Скадовської міської ради. Тут у нас Людмила. Вона принадлежить другої юридичної особі. Давайте. Особа. Давайте послухаємо спеціаліста. У нас спеціаліст готував в Приморському, я взагалі у цей перший раз. Я просто, щоб ви розуміли, що ця земля налажується, тому що я дуже прочитав, ну, я лише не розумію. Знаходиться у власності товариства з обмеженою відповідальністю відведення земельних. Ну, тобто, ясно, ця земельна ділянка є у власності, зрозуміло. Вона є у власності, він хоче отримати да. На неї. Далі. Про відмову Шлязі. Південно земельний фонд. Да. У наданні земельної дозволу на розробку проєкту землеустрою щодо надання безоплатної власні земельної ділянки для ведення особистого селянського господарства на території Скадовської територіальної громади. Тут зараз подивимося причина відмови. Дивіться, проєкт, щоб я кожен не відкривав. А, немає, так. Да. Так, скажіть, будь ласка. А, та ж сама? Що ви зробите? До товариства, зубачки. І Кравченко так само наступна? Зараз, Кравченко, це село Тарасівка. Ага, що там, там причина відмови? Зв'язку, зараз, секундочку. Зв'язку, що вона вже випадка зробила. В цьому плану готова? Ага, добре. І сталося, яка я безпечно. Секундочку, давайте послухаємо, да, будь ласка. Так вона має, вона використала своє право? У неї вже є ділянка. Ні, є ділянка чи використала своє право? Вона використала своє право. Використала, все, добре. Підтримуємо, так? Да? Угу. Далі, 15-й проєкт рішення. Про відмову ТОВ «Форстайм» у наданні в оренду земельної ділянки. Так, тут вдовж набережної
Стоп. Ні. 15, first time. А я пошку вже. Сейчас. Я first time розкажу. First time розкажу. First time, коротше, орендувати акціональну ділянку, яка на даний час, на яку заключений договір, це більше скінпіт акціонування. Тобто ми відмовляємо в зв'язку з тим, що діє інший договір. Все, зрозуміло. Далі, 16-те, Кош-Кош. Кош-Кош – це Шмідта набережна, там зелені насадження, і тому ми відмовляємо. Відмовляємо. Все, дякую. Далі, про внесення змін, про надання дозволу на розроблення. Це, я так розумію, щось технічне. Житловий будинок, 17-й проєкт рішення. Зміна адреси. Ну це іменно в заявах і в копіюванні було правильно, так? Так, да. Ясно. Підготував проєкт рішення. Зрозуміло. Далі, 18-й проєкт рішення. Про затвердження Гриценко, технічну документацію, нормативно-грошової оцінки, ЦУКУР, ДОК «Бригантина». Бригантина, це в цукрах, що там? Нас не смущається нам заказати? Звісно, смущають. У нас була аналогічна ділянка там поруч, Аврора, там було 10,50. Тут чомусь проєктант виставив меншу ціну, 9,50 за квадратний метр. От, ну, тут... Воно в іншу сторону, ну можна сказати, це однакові умови там використання. Де дельфін? Ага, понятно. Де дельфін, да. Це да. Давайте добавимо 1 гривню, де і... По поводу Аврори. Артур Геннадьевич, ви дуже пам'ятаєте, ті, хто при прошлому созиві, вони дважды обращались к нам и дважды отказывали. Он пришел к нам и сказал, что ваша задача принять. Наша задача принять, тебе не принять, депутата никто не имеет права заставить принимать. Да? В отношении цены. Цена действительно занижена, минимум, средне-максимально, я скажу, там около 100, но можно было за 60, если была где-то там согласиться. Это примерно, это за метр квадратный. Да? То есть она как минимум 8 раз занижена. Теперь я скажу по процедуре. Теперь смотрите по процедуре. Я подошел специально к юристу уточнить у него ситуацию. Значит, смотрите, у него был договор в 2015 году 5 лет, то есть в 2020 году он закончился. На сегодняшний день эта земельная делянка считается коммунальной властности для обслуговывания лагеря Бригантина. То есть фактически кроме лагеря Бригантина никто его не имеет права. Но земельная делянка коммунальной властности. Что мы можем сделать? Мы можем взять на Скадовскую міську раду, сделать свою оценку и предложить им или в аренду взять по нашей оценке, или выкупить. Это их право для размещения лагеря Бригантина. И это будет самое правильное решение. И тогда будет не 9, а минимум 60, а то есть 100. Так, а что, подождите. Справа, если мы сейчас так будем делать, у нас вообще не будет ни одного. Значит, еще не будет ни одного. Артур Геннадьевич, договор закончился в 2020 году. С кем договор? Между администрацией и Бригантином. Но дайте сказать, сегодня у лагеря Бригантины нет никакого документа, подтверждающего право властности земельной делянки. Сегодня эта земельная делянка коммунальная, Скадовская мисская рада. То есть ваша всех она. Если она будет в аренде, она также останется. Она будет в аренде. Но сегодня это наша. Я что предлагаю? Она и завтра будет наша, и через год, и через 10. Значит, смотрите. Нет, если мы продадим, она будет... Да мы не продаем, Олег Миколаевич. Дайте вам сказать, как вы не можете понять. Сегодня есть возможность оформить ее на местную раду и отдать им пользование. Сейчас, дивіться. Можна я скажу? Да, давайте, по черзі. Ви думаєте про Скадовчан? Ні. Про бюджет ви думаєте, ви їдете туди, як морські ворота. Ви спочатку боїтеся, що у нас мене, подождіть. Я подождіть, не перебіжу. Ми боїмося, щоб у нас була аренда. У нас 70%. У нас 70% пользування землі не платить аренду. Человек хочет у нас взять землю в аренду, мы ему ее не даем. Я завтра, если мы будем отказывать Я вам просто даю 100%. Я знаю, человек 20 хозяев лагеря по сути своей работы.
Я сказав, не буду вашу оценку платити. Шановні депутати, не спорте, Артур Геннадійович, та почуйте, дайте сказати. Да, будь ласка, Віталій Іванович, кажіть слово. Цей вопрос, який є, давайте, щоб ви розуміли. Якщо є у нас оцінка землі, ми по той оцінці землі можемо, правильно? Тобто хотілки у вас не може бути там. Конечно. 200-300 гривень за квадратний метр. Якщо щось не підходить, значить ми повинні заказати свою оцінку землі. Да. Так должно бути. Да, у нас так було. Ви розуміли, що було як то. Якщо нас все устраює, значить ми голосуємо. Тобто питання повинно бути законності. Може бути сказати спеціаліст, як воно повинно бути в даній ситуації. Ясно. Значить, дивіться, тут у нас по Бригантині... Я дивився по тій оцінці землі, яка є зараз. Шановні депутати, у нас тут по Бригантині є два рішення. Давайте подивимося на них. Перше рішення – це затвердження нормативно-грошової оцінки, це окреме рішення. Друге рішення – це про передачу в оренду. Ми, перше, можемо врегулювати питання ціни, ну, принаймні, спробувати, принаймні, поставити не менше, ніж там було по цим, по «Аврорі». Друге, ми можемо зменшити термін оренди не 20 років, якщо ми сумніваємося, що там занижена чи завищена оцінка, поставити менший термін, щоб через той термін людина знову звернулася і зробила нову оцінку. До того ж, там затверджена нова методика, яка буде в наступному році, напевно, працювати. От, тому треба розглядати в комплексі. До того ж, хочу сказати, той попередній договір був укладений під 12%. У нас по сьогоднішнім ставкам це 8%, але ми також своїм рішенням можемо змінювати. Там, чи, ну, ні, чому зменшити? Збільшити. Да, тобто поставити ті самі 12%. І тому от сьогодні от Олег Миколайович правильно каже, що договор не закінчився, але вони продовжують сплачувати. В цьому році вони сплатили більше 60 тисяч гривень за цю оренду. Якщо ми зараз затвердимо під 12% нову оцінку, то сума там буде трошки більше, навіть ніж вони сплачували раніше. Да, будь ласка. Да. Щоб ви всі розуміли, ну, на даний час 508 тисяч грошова оцінка. Будуть вони платити 8%. Це складає 40 640 гривень на рік. Да, да. Ну, є пропозиція збільшити процентну ставку і збільшити вартість до 10, ну, тобто до тої оцінки, яка була в нас по сусідньому табору. Ви відталкуєтеся там роки. І термін зменшити. Да. Точно так, що утвердили оцінку нефті Нікопольському феррозплавному заводу, я не помню, яка лагерь називається, він знаходиться слідчий за Авророй. Усова. Ми оцінили його більше, ніж 100 гривень за метр квадратний. 10 гривень, 100 гривень і 9. Так вони з цієї суми нічого не сплачують. Подождите, оцінка такого ж самого лагеря, який знаходиться на цій же лінії, стоїть 100. 100 гривень стоїть, але вони ж не відказалися від цієї поки. Воно так і стоїть, там около 100 гривень. Стоїть 100 гривень. Олександр, давайте зробимо оренду 5 років. Давайте, так, да, давайте. По черзі, давайте, так. Да. Тобто є пропозиція поставити 12% на 5 років і збільшити до 10-50, ну, тобто відповідно. На голосуванні зараз ставте. Так, а що ми зараз на голосуванні? Ні, ми зараз ставимо на голосування, ми розглядаємо сьогодні це питання? Ні. Давайте, хто за те, щоб розглянути це питання? Голосуємо, депутати. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, 11. 12, 13. 13 депутатів, більшість від присутніх депутатів. Це там питання... Більшість від присутніх, у нас 13 для того, щоб винести на сесію. Що ви таке говорите? Так він вже винесен по цьому. Та він не винесен на сесію. Ні-ні-ні, зачекайте. По спільному засіданню комісії. Ви просили юриста сюди, в конце концов. Юрист сьогодні відсутній, на жаль. Та второй юрист є. Запросимо. Чотири голосами виноситься на сесію. 14 голосами. Читайте голоса. Так. Хватит уже издеваться над регламентом. Та ніхто над вами не издевається, Олег Николаевич. Есть регламент, пожалуйста, действуйте согласно регламенту. Що нам, будь ласка, запросіть юриста, Юрій Борисович.
Сейчас запросимо юриста. І давайте ще раз піднімемо руки, я точно порахую, будь ласка. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять уже. Хто? До слідчого разу. Хто не Зараз, секундочку. Давайте, ми зафіксували 12 голосів. Якщо зараз юрист підтвердить, що треба більшістю депутатів, тоді, значить, воно не виноситься. Якщо він скаже, що більшістю від присутніх, значить, будь ласка. Це спільне засідання комісії. Так, думайте про Скадовчан. Там ми думаєте про Сібяту. Олег, мені надоело вже, коли ми безплатно віддаємо землю, безплатно все, это самое віддаємо, а потім не знаємо, як садиком заплатити школу. Олег Петрович, ви не говорите так, я теж смотрю зараз по землі, по оренді, скільки виявляється, дивлюся, що не оплачується ця оренда, мені плакати хочеться. Так. Покличуть, що там Михайло? Вони заінтересовані платити, тому що коли нам через год, через на следующий день закриє по 100 гривень, ми їм виставимо ту разницю по 100 гривень, повірте. Зараз Юрій Борисович візьме регламент і ми це перевіримо. Поки що йдемо далі. Про погодження АТ «Обленерго» технічне. Шановні депутати, продовжуємо. Олександр Юрійович, ви прекрасно знаєте всі, що два роки люди не то, що в плюсах, мінусах. Не то, що в мінусах, а назад. Конечно, знаю. Заморожене. І не то, що ці 10 гривень. Конечно, у нарльонок стоїть, нефтяник стоїть. Будь ласка, хто гуляє в сторону? Ми гляже розкрив дерева, там немає вже нічого. Взагалі нічого. Собака на сім'ї. Так і ще, Олександр Юрійович, ми просимо, щоб вона оздоровлювала. Все, я почув. Показати, що у нас відбувається з лагерями. Ми бачимо, щоб ви бачили. Я погоджуюсь. Я буду підтримувати це рішення. Всю промисленность в Украине кончили, сделали, а не работает ничего. А потом и это самое, или продали, и все, и где Украина, где экономика? А давай еще урбанизм, при чем десерт? О, беда. У нас есть ресурс, он не сильно востребован. Давайте будем получать, сколько рынок предлагает. Да, я погоджуюсь, что... Олег Николаевич предложил, мы должны заказать. Ну, я знаю, что там на пятницу. Мы ведем себя очень глупо, мы можем с этого зарабатывать. Хоть сколько-то, но мы не зарабатываем. Шановні депутати... Можно ответить? Да. Олег Николаевич, нужно еще учитывать то. И Олег Петрович, пожалуйста, две секунды. Кроме того, что мы берем с них арендную плату, вы учитывайте то, что они к нам привозят сюда детей. Это все связано с экономическим целом. Нельзя эту ситуацию рассматривать так однобоко. Это примитивно. Вы понимаете или нет? И буду Петровать порядок. Надо не сказать. Так это все стабильно поступает. Станиславна. Александр Юрьевич, а когда на следующий год не будет садиком, школам, гимназиям? Якщо, ви ж розумієте, якщо будуть закрити всі заклади, то точно тоді точно нічого не буде. Якщо заклади будуть працювати, в нас все-таки... Да, зараз... Людмила Станіславна, я, вибачте, не побачив. Ви руку піднімали чи ні? Бо я вас не... Ні, все, зрозуміло. Дякую. Наступний проект рішення. Про погодження АТ «Херсонобленерго» технічної документації землеустрою щодо встановлення меж частини земельної ділянки, на яку поширюється право земельного сервітуту. Да. Є питання по обленерго? Немає. 21-й. Про затвердження містобудівної документації, детальний план територій. 21-й. Про затвердження містобудівної документації, детальний план території щодо зміни цільового призначення земельної ділянки для розміщення об'єктів військової інфраструктури та військового містечка в місті Скадовську, урочище Цукури. Територія 4. Давайте. Дивіться, Богданові, Валерії і Зарівні ми давали. Це Цукур. Це не то, не то, не то. Ви переплутали. То наступне. То ви вже за наступне взялись. По Цукурам питань немає. Йдемо далі. Да. Про надання дозволу Богданові. От тепер про Богданові розповідайте. По Богданові ми надавали 533 рішення у нас. Не хватило людині голосів просто. Вона подала в суд.
прошу. Сейчас, зараз я вам зачитаю. Зобов'язатися до міської ради. Значить, визнати протиправну діяльність Садовської міської ради та винести повторно на голосування на сесію. І оформили згідно рішення суду. Ще раз, я б, вибачте, прослухав. Це у нас на розстрілі. Да. Ну. Суд обов'язує міську раду заново розглянути наш отказ. От і все. Ми запросили заново розглянути і прийняти рішення. А чому ми її відмовляли? А, у нас не було відмови, у нас було не набрало голосів, так? Так, набрало. Друзі, вона накладується, ні? Так, це ділянка кому-то принадлежить уже. Там всі ділянки. Так ця ділянка, вона комусь належить? А ми зараз проголосуємо, що це дуже знаємо. Ну вони не оформлені. Зрозуміло, значить знову голосуємо. Ясно. Наступний проєкт рішення. Віталій Іванович, там всі роздані вже. Там вони всі роздані, воно буде накладатися. Можна будь ласка. Ми задали питання. Да, воно должно бути там сказати, що якщо воно дійсно, воно було роздане. Ми маємо право проголосувати так, як би було проголосувати. А якщо там немає? Якщо є рішення, я просто спрашую як людина. Я за. Ну тільки щоб я розумів. Сказати, чи вона є, нема, значить, хто тут спеціаліст може сказати. Отут є земельна ділянка така, оця належить на цю земельну ділянку. А так слово зрозуміти, що... Ви знаєте, на яку земельну ділянку вона накладається? Ні, зрозуміло, що суд нас зобов'язав повторно розглянути. Там будівельні, ну ви не знаєте, на кого накладається конкретно? Тобто там є будівельні паспорти. Тому давайте так, секундочку. У мене пропозиція наступна. Прийняти рішення не про надання дозволу, а про відмову у зв'язку з накладанням цієї ділянки на інші земельні ділянки. От. Або зараз ми знімаємо, доопрацьовуємо, виясняємо, на кого вона накладається, і тоді приймаємо виважене рішення. Знімаємо. Добре. Далі. 23-й проєкт рішення. Про план діяльності міської ради з підготовки проєктів регуляторних актів у сфері господарської діяльності. Подождіть минуточку. Наша комісія відповідає. Ви мені ось покажіть хоч що-небудь. У вас немає копії там? Там план діяльності, він в принципі стандартний. Це місцеві податки та збори, це, я їх читав, зараз, секундочку, зачитаю. Я теж тільки що прочла. Ні, ну. Подождіть, я просто хочу уточнити. Да. Сьогодні, я розумію, що до 15-го числа ми должны... Да, да. Ну, почему нас ніхто не пригласив, не показав, з нами ніхто не согласував. Ну, я тільки що говорила, ну, давайте научимся уважати. Галина Іванівна, це план. Це ж не то, що ми... При... Вони всі стандартні. Потім ми розглядаємо кожний регуляторний акт окремо. І далеко не всі розглядаємо. Виконком вчора прийняв окремо план діяльності виконавчого комітету, і ми там додали декілька нових документів. Сесія приймає план діяльності окремо по роботі, по регуляторній роботі міської ради. Олександр Юрійович, смотрите, пункт 10. Проект рішення про встановлення заборони продажу пива, крім через алкогольний контроль. Ви підтримуєте? То есть я буду ще ставити, щоб ви завтра прийняли. Слухайте, це ж... Ну, план в законі про регуляторну політику чітко написано, що якщо план затверджений в грудні місяці, то можна розглядати питання. Якщо він не затверджений, взагалі, остається просто, я знаю. Ні, то ми його наступним... Я це все знаю. Треба його проголосувати, а потім вносить зміни. Так, той, з ким ви все согласовували? Спеціалісти. Ми зараз з вами узгоджуємо. Ні, ну так же ж нельзя, понимаете? Його можна прийняти з одним пунктом, з двома. А я знаю, повірте. Ну він може був прийняти в цьому. Я була в цій комісії не один год. Я все це знаю, я тебе говорю. Його треба отрабатувати. Ті, які ми не отрабатуємо, допустимо, по алкоголю. Тобто ми його не будемо приймати. Його треба знімати просто. Ми можемо його зняти, але сам план може бути затверджений. Ну, а які пункти пропонуєте зняти? Ні, все приймаємо. Все приймаємо, дякую. Ми приймаємо. Далі. Да. Зрозуміло. Наступний, я пропоную, вчора надійшло повідомлення від Міністерства регіонального розвитку про оголошення другого етапу проведення закупівель в лізинг для
придбання обладнання, називається, для поліпшення комунальної інфраструктури, в тому числі комунальної техніки. Я пропоную, у нас на наступний рік планується ремонт КНС-2 і КНС-3, там на 3 мільйона гривень разом з роботами. Там є перелік основного обладнання, це насоси і шафи керування. Я пропоную ці об'єкти, насоси та шафи керування, виставити в лізинг. Таким чином ми зекономимо частину коштів, оскільки сплатить 30% першого внеску держава, і нам буде трошки легше звести наступний рік. Тому є пропозиція. Лізинг ми прописуємо 3 роки, максимальний термін, відповідно до постанови. Я зараз зачитаю вам, який там перелік обладнання. Ми отримали комерційну пропозицію від постачальника. А де самі проєкти? А що ми переплатимо? А? Що ми переплатимо? Ми переплачуємо близько 10% за 3 роки, але ми економимо 30% на першому внеску. А що там за перелік? Зараз я продиктую. Да, будь ласка, Олег Петрович. У мене є таке предложення. Що ми КНС-2, КНС-3 робимо, давайте їх зробимо по-європейськи. Так как управление водного хозяйства, заедьте любые КНС, у них там порядок, чистота, у нас на Красноармейском и Аскадовского борта, там на Горького тоже борта. Зараз занялися. Там на первой КНС тоже борта. Так давайте цивилизацию, мы же Европу идем или куда. Правильно, підтримую. Сьогодні працює санітарний інспектор, і один з основних завдань – це навести лад на комунальних об'єктах, в тому числі на КНС-ках. Ми його робимо, давайте зробимо один раз. Ні, мається на увазі зовнішній вигляд, в тому числі зовнішній вигляд. Так. Давайте, я вам продиктую. Значить, предмети лізингу: насос каналізаційний занурювальний флюхт, його код, 2 штуки, шафа керування з блоками контролю, такий-то тип, і всюди ми ставимо або аналог, одна штука. Насос каналізаційний занурювальний флюхт, це вже для другої КНС-ки, 2 штуки і шафа керування. Тобто 4 насоси і 2 шафи керування. Це для двох КНС-ок основне обладнання. Загальна вартість не більше 1 мільйон 50 гривень, авансовий платіж не більше 30%, відсоткова става не більше 9,5%, разова комісія не більше 0,5%, срок лізингу не більше 36 місяців. Тобто це, пам'ятаєте, ми приймали по сміттєвозу, до речі, 17 грудня має бути конкурс по сміттєвозу, по лізингу, там уже ми підтримали, отримали нарешті підтвердження від одного з банків, який буде подаватися на наш лізинг, і там є шанс оформити. Також, чому сьогодні терміново хочу, тому що Кабмін оголосився о 5 днів прийом документів, з 9 по 14, тому пропонується прийняти. Дякую. І наступне, відповідно до цього рішення, про надання фінансової підтримки, про умови повернення коштів по фінансовому лізингу. Ну, тобто, якщо, не дай Боже, ми відмовимося від закупівлі, то ми маємо повернути цей авансовий внесок державі. Тобто, якщо, наприклад, відбудеться тендер, держава перерахує нам цей авансовий внесок, а ми в якийсь момент відмовимося, то ми маємо повернути. Тобто, це обов'язково також рішення. Це у нас буде 24-й. І останній проєкт рішення пропонується розглянути. Це різне, так. Да. Пам'ятаєте, ми вчора обговорювали, ну, я принаймні озвучив, хоча було, да, зауважень багато, тим не менш, я все-таки хочу сьогодні це конкретно обговорити. А де Олександр Вікторович, я його не бачу. Зараз поклич, будь ласка. Це про фінансову підтримку на погашення заборгованості за електроенергію комунальне підприємство «Криниця». Ми би не активізували це питання, якби там дійсно не критична ситуація. Подождіть, от є акт, записаний. Да. Тут калькуляція заложена електроенергією. І то, що тут ви говорите тільки за електроенергію, значить, от тут написано. Зараз я вам скажу. Задовжена, так? Да? 3400 з бюджета. 19200 за товари, роботи, услуги. А, 26600 з бюджета. 3400 розрахунки за страхування. 91500 оплата праці. Дебіторська заборгованість 52900, що мішає погасити цю суму. І 19, з чим ми там відійдемо, це якраз на електроенергію. Стоїмость тарифа заложена електроенергія. І здесь, согласно калькуляції, да, заложено все, не тільки. Галина Іванівна. Да, електроенергія, ремонт, придбання для
Який тариф там, скажіть, будь ласка? Ну це для бюджетних установ, так? Да? Так, я прочих. Так. Сьогодні шанс, сьогодні декабрь місяць, повисить тариф. Ну сьогодні от все є. Где, покажіть бюджетним комітетам, що ми повинні оплатити. Ми не зобов'язані. Так, я розказую, завтра ми... пойдуть всі, кроме Антоновки, всі убиточні. Ті, які в мене є відчоти за 9 місяців, я їх проаналізувала. Я говорю, міс Потанкавщик. Почему не соберут дебіторську задолженість? Это жителі не платять. Є, от прийшов і перший заступник, який був в комісії, і є керівник комунального підприємства, який може надати пояснення щодо дебіторської заборгованості. Можете сказати по дебіторці спочатку? Саміч, у нас, я був теж в составі цієї комісії, у нас не було пропозиції комісії вивести на сесію вопрос. А яка є пропозиція, Олег Миколаївич? Ну, ви же видели этот... Я насправді не бачив, скажу чесно. Я не встиг продивитися. Це не пропозиція. Підождіть. Так, да, дійсно, Олег Миколаївич прав. Нема пропозиції в комісії винести. Так, да, так, да, це так дійсно є. Але є пропозиція до депутатів все ж таки таку підтримку надати комунальному підприємству. Чому? В першу чергу дуже суттєво зараз останнім часом змінюється платня за електроенергію. По-перше, там вони своїми силами теж не можуть деякі пориви встранити. Ми теж зараз шукаємо можливості, щоб це зробити. Там 4 суттєвих порива, там 3 українки і десь один навіть знайти не можемо. Три пориви в українки і один порив. Зараз десь в самій Тарасовці ми знайти його не можемо, але там та існуюча система водовідведення, яка є закритого типу, і можливо вона на себе десь приймає, вода не виходить ззовні, розумієте, дуже важко це знайти. Хто мішає погасити задовжено 50 900, хто мішає? Галина Івановна, ви дивіться, я... Ну так нельзя. Я розумію вас, дивіться. Ми, ви... Заборгованість. Там заборгованість 25 тисяч перед одною особою, яка, з якої неможливо стягнути заборгованість. А 25, яка файда не передає? Ну, це сьогодні вони закриють це питання, але у них поступово, ну, там планується зміна тарифу, планується виконати... Куди ще? Що? Куди ще? Ви повишаєте, ну, ви розумієте, чим більше ми повишаємо тарифи, тим менше у нас люди платять. Проаналізуйте, пожалуйста. Ну, є ж цифри ваших руководителів. Олександр, я знаю всі цифри, повірте. Давайте. От як мені, що мені робити, якщо людина, от, приміром, останній приклад, це от красне, якщо людина по лічильнику один куб показує за місяць, але там живуть 2-3 людини, один куб вони показують, ми з вами всі розуміємо, що це неможливо. Що як хочеш, а при нормах хоча б 4 куба людина вона використовує на місяць. Як мені, от, що мені зробити? У двір я зайти не можу. Що мені з ним зробити? Дивіться, під привидом того, що у них є свої скважини, вони кажуть, у мене своя скважина, я поліваю зі скважини. Все, крапка. Ну, а 300 їх взагалі. Ну, давайте на воді. Кажуть, красна зона не можна. Ну. До речі, про відрізання виконком вчора прийняв в плані регуляторної діяльності регуляторний акт з положення про відключення боржників від водопостачання. Ми його затвердимо на початку року і буде в нас можливість така відрізати. На жаль, не у всіх є договори і деякі взагалі відмовляються їх підписувати. Можна Олександру Юрійовичу питання? Олександр Юрійович, а ну якщо усі наші маленькі господарства, ці, да, комунальні підприємства, вони тягнуть в ноль. Чи розглядалося питання, воно розглядалося, чи як вирішено? Приєднання все до міського єдиного водоканалу? Розглядалось питання і воно, в принципі, зробить кустові на сьогоднішній день. Ми цього теж наше, Галина Івановна. Там теж жителі. Ні, я розумію. Я не потопити хочу. До вчорашнього дня. От, на завтра вони работали. Ніхто не оказував ніякої допомоги. Оказували, Галина Івановна, оказували. Ну, доходять чутки, що багато хто з сільських рад, вони просто допомагали комунальному підприємству, закривали рахунки за електрику. Бачите, от послухайте. Як мінімум, я вам
Галина Івановна, согласен. То же саме я сказав. Але дивіться, от ми з Олегом Миколаївичем поїхали, теж принесли нам екологічні питання, які рік тому, чи коли були розглядалися по Красному, там були порушення, і на них наклали санкції на сьогоднішнього. І вони, суди вони програли, і тому у них розстрочка, і вони повинні там 14, майже 15 тисяч щомісячно платить. Звернулись до нас за допомогою, поїхали туди, а там у них ну теж бардак і теж дебіторська заборгованість, мало збирають коштів і все. І звісно, ми не можемо це винести, тому це питання там обрубали, розумієте? А цьому підприємству, ну... Тут, Галина Іванівна, тут в рішенні... Міроприяття, уж спеціалісти з водного господарства вже виїжджали на місто, зараз вони готують матеріали для того, щоб поїхати, убрати ті три порива на Українки і передивитися підключення насосу на Тарасовки. Саме інтересне, при сесії я зустрічала Жукова, і я знаю всю картину, розумієте? І що він вам сказав? Та підождіть, так я ще кажете А, кажіть і Б, Галина Івановна, я ще запрошу Жука сюди, і він розкаже те ж саме, що я вам сказав. У вас є деньги, там порядка 60 тисяч, треба, щоб уволити пари. Ні, так підождіть. Вони готуються, правильно, наше завдання, це наступне буде, що треба, дійсно, виділити на поточний ремонт водопровідних мереж, нам треба буде шукати кошти. Вони в нас передбачені в програмі по ремонту на наступний рік. Навіть якщо зараз роботи почнуть виконувати, ми розрахуємося з них в січні. Я програму внимательно. Я не все розумію, я не технічний спеціаліст. Я просто вношу пропозицію. Якщо ви хочете закрити воду, значить давайте відложимо всі інші програми по громаді, по населеним пунктам. Зробимо, горить Тарасовка. Просчитали все, зробили повністю. Ми так і плануємо робити. Давайте, а не так, водомер туди, водомер сюди, насос туди. Ні, водомери ми хочемо везде поставити. Я просто, я не спеціаліст технічний, я вам просто кажу. У нас опять розподілення средств, а толку ніякого. І потім із місяця в місяць починаємо тушити пожежі. Я нікого не виню, ні вас, Боже сохрани. Я просто кажу, це біда, ви там копа. Ви тільки що сказали те, що я вам теж саме кажу. Що ми зараз хочемо закрити всі питання поривів в Тарасовці і їхні питання по насосу на підйомі. Для того, щоб почати, подождіть, я скажу два слова і замовчу. Для того, щоб почати роботи, ви повинні предусмотрити фінансування водного хазяйства. Ці питання ми можемо закрити поточними витратами на водопроводні мережі. У нас є вони визначені на наступний рік. Да. Так, шановні депутати. Ви давайте ще послухаємо Галину Олексіївну. Подождіть, у мене вопрос. Смотрите, йде просто запись, не можу сказати правду, да? Олександр Григорьович, я знаю, що ми летом давали фактическую финансовую помощь для закрытия электродеки. Сейчас зима. То есть, это же повторится. То есть, это же не решит вопрос. Надо было летом среагировать. То, что мы говорили со стареньким, с весны еще, давайте заниматься коммунальным хозяйством заработать, все остальное. Вот сейчас это время подходит. Еще раз говорю, что мы, когда начинался год, просили финансовые планы по всем, финансовые свиты за прошлый год. Все свиты подали через исполком, все были в плюсе. Я хочу просто видеть сегодняшние свиты коммунальных предприятий за год. И коммунальными предприятиями никто не занимался, никакого учета, контроля нет. Мы побывали в Красном, извините меня, судя по отчету, с новым директором разница дохода между прошлым годом и этим за 9 месяцев упала на 240 тысяч. Подумайте на секундочку. Если буду говорить дальше, то давайте отключим камеру просто. Упал доход по сравнению за 9 месяцев прошлый год и этот на 240 тысяч. По предприятию. Такого не может быть, если тарифы те же самые. Это заключение бухгалтера. Это не я придумал, это было озвучено бухгалтером. Это отчет.
И вы проверили? Это Татьяна Сергеевна проверила. Поэтому, если будем копать, не советую просто. Или выключите, давайте выключим, проведем закрытое, какую-то нараду проведем, для того, чтобы просто разобраться. Давайте. Давайте. А перед этим дайте нам отчеты, что вы за 9 месяцев. Вы завтра, с января месяца, вы будете за голову хвататься, что у вас будет твориться. Почему вы не выносите декабрь месяц, я понять не могу. За 9 месяцев можно вынести все. Вынесем. Когда вынесем? Да. Можно озвучити, коли це може відбутися? Ну так, щоб сказати. Кого? Звіти? Давайте на наступному тижні буквально можемо. Всі звіти готові. Всі вже готові? І не просто, а ми вже дорожали. Ну, треба подивитися, я не знаю, борги не здали всі чи ні, але... Рассматривали все звіти комунальних предприятий на сесії, тому що сесія є розпорядок, ми додали деньги, фінансували ще щось. Олександр Юрійович прийняв рішення через исполком. Ми попросили, давайте хоч хоча б до відома показувати нам. Все це покрито враком. На 1.01.21 року всі були в плюс. Я хочу видіти сьогодні. Чорт, ви не маєте прийти рішення по звітам? Можна на наступний тиждень зробити по комунальним? Я ж вам говорила, через три дня встріч. Шановні депутати, давайте ми або заплануємо це на окрему сесію, всі звіти комунальних підприємств. Орієнтовно це може відбутися, ну, можливо, наступної п'ятниці, я так думаю. Ні, подождіть, ні, зрозуміло, що треба підготуватися. Вони є, всі звіти вже є, але вони не виносилися ще ні, не на виконком. Да. Да. Там одна форма, там ні штатів, ні фондів. Ви розумієте, що вони кажуть? Що не можна зробити грамотний аналіз. І немає навіть супроводилів. От я що прошу, дайте нормальний баланс, який здається. По итогам роботи 9 місяців. Був здан 24 октября. Сьогодні кінець декабря. Підготуємо. Ще питання, може трошки не по темі. Що з нашою мусоровозом? Оголосили вдруге. Перший конкурс не відбувся, на жаль. Оголосили вдруге, і на цей раз, я думаю, він відбудеться. Там були деякі умови прописані в нашій закупівлі, які, ну, по яким не могли банки брати участь. Ми поміняли ці умови і, відповідно, очікуємо, що на 17 грудня він відбудеться. Так. Ті, хто нам не платять, ми їх ліквідували. Ну, у нас друга причина. Приїжджали ось, нас перевіряли по бухгалтерії. У нас причина в ремонтах. У нас нема матеріальної бази. У нас лопата, відро, сапоги резинові. Все. Великі пориви ми не можемо робити. Нема чим. Трактор просив, як не в Бурюка, так в інкубаторі. Дадуть, дадуть, не дадуть, значить не дадуть. Все. Немає інструментів, нема чим робити. Ось у нас Тарасовки електроенергії перебачення. Ми привозили з Антоновки Рудіка Іван Захарович. По комунальним. Просили, благодарно приїжджали хлопці. Тепер Олександр Володимир приїжджав. Приїжджали. Ні, трубу ми ремонтували. Ми своїми силами платили і ті гроші, що нам люди платять. Ми платили учаснику, платили, варили, все робили. Це уходить десь вода в землю. Куди вона є? На воді приходить, вона не виходить, ми не бачимо порива. Куди вона ходить? Електроенергія розчитає. І електроенергію ось розчитає. 4,66 ми вже платимо, 4,66. А що вважає? Нема, Українка ще в нас і зліта. Ми своїми силами, я не знаю. Так, всі на місці наші. Всі на місці. Так. Ми пригласили благодати, вони нам викачали, там яму таку вирили, що ми відром її не вичерпаємо, по-любому. Ми там попросили цього Юрія Григоровича, він прислав хлопців, вони викачали, подивилися. Ну, постояли, подивилися, асбестова труба переломана напополам. Якої ніде не можна взяти. Ми, я об'їхала Іванчак, я об'їхала, знає, Вікторович, звертаюся, Каланчак, Скадовськ, Херсон, немає, не можемо купити до трубу. На сьогодні
знайшли ми вже трубу. Проблема в техніці. Техніці спеціаліста. Приїдуть. А це все сходить кожного дня. Володимирович дав бригаду, вони б нам приїдуть. Я просто хочу сказати, що, пожалуйста, не приймайте все на свій счет. Я говорю за всі комунальні, 10 комунальних. А в усіх таке? Так, в усіх таке. І я з февраля місяця прошу, щоб создали комісію за спеціалістами з водного господарства, і щоб вони зробили заключення, предписання, і ми би зараз включили в бюджет первочередно іменно по воді, тому що це вода. Вот, я ж к вам вообще не прийду. Я просто здесь просто вы первый. Завтра следующий придет, я вам слово даю уже особенно. Вот о чем идет речь. Я согласна, потому что электроэнергия поднимается, все, мы у вас качает и качает, и качает у вас 44 тысячи. Мы бог взято на самом деле потребление электроэнергии даже 300 тысяч. Вот, тоже самое. Сейчас голосовать будут. Я разбираюсь. Все, не могу. Да, все ж, дякую всім. Валентина Володимира, що ви ще хочете додати? Шановні депутати, ми повинні розуміти, що у нас є комунальне підприємство. Це хозрозчетне підприємство, яке надає свої послуги згідно з затвердженим тарифом. Склад тарифу входить електроенергія. І згідно бюджетного законодавства ми не повинні на утримання цього підприємства виділяти кошти. Окрім, якщо є окреме рішення сесії. Це перше. Друге, поточні ремонти системи водопровідних мереж у нас є в програмі, затверджена. Це по програмі ми можемо. В цьому году у нас передбачено 234 250 гривень. Я не можу зрозуміти, в чому проблеми з поточними ремонтами. У нас нема проблеми. Заявка, дефектний акт, сводний смітний розчет ми виносимо на сесію, передбачаємо це системи водомереж без питання. Я просто це одне, а це друге. Я хочу зазначити. Я казала, чому винесли це? Тому що це фінансова підтримка. Це господарська діяльність підприємства. А ремонти без питання. Можна уточнити, підприємство существує. Є проблема, вони пишуть заявку. Вони ні, які проблеми? Проблеми, якщо є. Порив, да, в нас є заступник, в нас програма є, в нас ось поточний ремонт поточний ремонт водопровідних мереж громади. Є кошти. Знаєте, і передбачені були кошти. І видатки ми проводили. 228 тисяч ми проводили. Якщо не вистачає, немає, я до вас звертаюсь, ми додаємо. Так, шановні депутати, питання всім зрозуміло? Галина Васильовна, все, будь ласка, сідайте. Галина Іванівна, Андрій Шука, спитайте, що ми вчора робили. Я жду від нього кошторис на ці роботи, щоб дати службову записку. Все. Буде кошторис, ми виконаємо ці роботи і допоможемо тим самим. Ні, це ми даємо кошти не на... Я боїла, так вона... Що, дають? Да, да, дають. Шановні депутати, я пропоную включити і визначитися шляхом голосування. Будь ласка, Олег Миколайович. Що, все про поточку. У мене головне питання, я теж буваю в селах і теж спілкуюся з людьми. У мене таке питання, завтра... Всі працівники якогось комунального підприємства скажуть, а пішло оно, і розійшлися. Забрали трудові, розійшлися. Що буде робити міська рада, ми з вами як депутати, коли в першому селі це станеться? Тому питання приєднання оцих організацій до міського стане актуальним. Там є техніка. І воно стане в якомусь селі, можливо, Тарасовка буде першою. Звісно, ми з вами ні техніки, ні спеціалісти. Ми ні техніки, ні спеціалісти. Галіна, я говорила конкретно по цифрам. Люди забрали трудові книжки, сказали все, що хотіли, і ушли. Сказали, ушли. Що? Там громадяни, там жителі нашої громади залишаться. Що будемо робити? Олег Миколайович, у Шевченку, по-моєму, наскільки мені відомо, немає керівника комунального підприємства. Уже є. І в нас немає. Немає. Я вчора розмовляла з...
Той керівник звільнився, але там є кандидат. Я думаю, що згодом ми його приймемо. Шевченко, слава Богу, ситуація вирівнялася. Там був нормальний керівник, він зміг вирівняти ситуацію. Да. Скажіть, будь ласка, які зарплати директорів комунальних підприємств? Зарплата у директора комунального підприємства, у наших сільських принаймні, вона є на рівні... Ну, мінімалка. Мінімалка. Мінімалка, а то й на півставки. А то й на півставки. 9800 – це тільки у водного господарства. Хорошо. Какие цифры подавали по минималке? Абсолютно верно, мы задавали этот вопрос. Считается, как считается, берется минимальный прожиточный уровень 2841, умножается на 3,3 и умножается на 1,2. Есть положение, которое утвердила Мисграда решением сессии номер 358 от 29.12.16 года. Вот там этот коэффициент расписан. И все так пересчитывают. Она завтра принесет новый тариф, она напишет такую зарплату, она будет права, потому что есть положение. Я вам рассказываю. Ну, сегодня они отримали минималку. А я вам рассказываю, что завтра будет. Ну, через месяц они повысят тариф и сделают на основании положения. Сегодня минималка. Так. Тут нет проекта решения, но я видел вчера проект решения. Висит, сейчас не висит, или висит, но не открывается. Там какой? Написано, ссылается на акт обстеживания. Пожалуйста, ну, акт обстеживания, зачитайте, что там написано. Есть у вас акт обстеживания? Почему вы ссылаетесь на документ там, и... Под документами. Есть, есть. Вы ссылаетесь на документ прямо... Сейчас, и... секундочку. Никакого отношения он не имеет к решению вашему. На, зачитай. Арсентий, ну, пиши это. Розглянувши клопотання та від комунального підприємства... Ні, це рішення, та акт обстеження просить Олег Миколаївич зачитати. Концовку акта? Висновок. На даний час фінансовий стан комунального підприємства характеризується як незадовільний та потребує перегляду існуючого механізму планування діяльності комунального підприємства. Рекомендації. Перше. Виявити та усунути причини втрат води, які складають 50% від загальної кількості піднятої. Розробити та винести на затвердження новий економічно обґрунтований тариф. І третє. Проводити роботу з погашення дебіторської заборгованості. Комісія наша це писала. Олег Ніколаївич, підождіть. Хвилиночку, послухайте мене. До нас надходить такий лист. Читаємо. Шановний Олександр Юрійович, просимо фінансово підтримати. Виділені кошти на сплату рахунку по електроенергії за жовтень 2021 року. Заборгованість становить там 19691,94 копійки. Так як КП «Криниця» не має фінансових труднощів. Яке в нас було зобов'язане? Тобто це загальне рішення було. Якщо у нас від комунального підприємства поступає такий запит, таке клопотання, ми комісії виїжджаємо на місце. І перевіряємо, дійсно, потребує вони чи не потребує. Ну, ми комісію приділили, що да, це не причина, тобто то, що вони не можуть сплатити за електроенергію і... Фінансовий стан підприємства, ну, знов таки, це не причина того нашого виїзду. Там у них більше поривів і більше втрат заводу по воді. У нас акт складений по клопотанню з виїзду на місце. У нас акт складений не по клопотанню, а по нашому виїзду туди на місце. А от виїзд наш місце якраз по цьому клопотанню. В чому питання? Якщо ну давайте уберемо це із цього проєкту рішення. Ілі пишемо в проєкт рішення рекомендації. Ну, є рекомендація комісії. В проєкті рішення рекомендації зафіксовано. Прочитай, будь ласка. Ви повинні були на основі
Зобов'язати директора комунального підприємства Криниця Скадовської міської ради Цілінко Галину Олексіївну виявити та усунути причини втрат води, які складають 50% від загальної кількості піднятої. Розробити і винести на затвердження новий економічно обґрунтований тариф. І проводити роботу з погашення дебіторської заборгованості. Тобто рекомендації з акту, вони перенесені просто сюди в проєкт рішення. Слухайте, ну я звернувся, я вам сказав, от сьогодні ви пакет розвернулись, яка там вартість електроенергії? Вони не встигають, ви розумієте, вони не встигають їх тариф. 4 скільки? 4,66. 4,66, це в наступному місяці вона буде платити вже 4. Починали вони в началі року гривна 80. Ну, ви розумієте, наші комунальні підприємства, у них загальна основна проблема, єдина майже. Підождіть. Це... Так уже розробили. Я скажу, я вже чекаю кошторис від Жука. Все, тоді буде службова записка на виділення коштів по поточному ремонту. І бригада виїжджає туди і буде усунення проблем. По-друге, виїжджаючи спеціалісти, дивиться, чому саме башня Тарасівці викачає мотор дуже багато кіловат. Вони не вирівнюються нас, розумієте? І дуже велике є розходження. На сьогодні у нас висить 19 тисяч, на той місяць у нас уже 14, розумієте? Вони вже частково навіть погасили ці з 19. 14,681. Тобто це на час, коли писали запит, було 19. Ви вже частково погасили. Якщо ми не заплатимо ті 14 тисяч, надалі йде 25, підіжуть воду. Ми не так часто звертаємося. Вас дуже прошу, депутати, допомоги. Ви розумієте, відключіть воду, нам є вже попередження. І теж це проблема, ну дійсно, і то Олег Миколаївич теж каже, у нас в селі нема кому працювати в комунальному підприємстві, ніхто не хоче туди йти. Галина Олексіївна, вона вже пенсійного віку, вона проситься вже, відпустіть мене, будь ласка, а ми не можемо, тому що у нас немає. Звісно. 100%. Виноват, согласен. Виноват. Електроенергія, все виноваті. Шановні депутати, пропонується включити до порядку денного вказані питання. Я пропоную проголосувати за порядок денний у складі 26 питань з виключенням питання номер... Ну, це не за порядок денний ми ще, це за подання до розгляду. За виключенням переліку номер 7, питання про затвердження переліку додаткових платних послуг. І з виключенням надання дозволу Богдановій. 18-19 пропоную включити для розгляду і визначитися шляхом голосування. Так, будь ласка. Вони прийшли свій срок. В зв'язку з тим, що в нас не було працівників, спеціалістів, тільки вони стали, яке питання? Людина подала приблизно заяву там, 30 числа, да? У нас є 30 днів, правильно? Наскільки я поняв, 30 днів на розгляд. На розгляд цієї програми. Воно пройшло виконком, після виконкому воно повинно йти на сесію. Да. Щоб записати, щоб от цей порядок, який є, щоб не було до нас багато. Дуже багато запитань до того, чого прийшов срок. Вона йде папером 5 числа, значить 5-го, слідуюча заява 6 числа, значить 6 числа. Щоб оце йшов цей порядок, і ми знали, як воно, щоб можна було щось відповісти людині. От як мені дозволять люди, задають питання, я не можу сказати. Я не можу розказати це. Воно должно бути по порядку. Я хочу сказати, що питання, які надходять по земельному відділу, сьогодні відпрацьовуються, принаймні, через виконком максимально оперативно. І вчора на виконкомі ми розглядали вже питання, які були... Воно прийшло через виконком, значить, воно повинно бути на сесії. Правильно, звісно, все правильно. Нагадайте, будь ласка, на якій вересневій, здається, сесії було оптом знято всі земельні питання? Я не хочу зараз це підняти. Ну, я розумію, да. Причин, тому що сесія не встигає розглядати, маса. Я просто хочу сказати, що виконком всі питання готує вчасно, і вони всі проходять виконком і подаються на сесію. Але ми, на жаль, не завжди можемо вчасно їх розглядати. Тому я все-таки пропоную зараз розглянути всі ці питання і дати людям відповідь. Олександр Юрійович, я ще раз говорю, ми за 18-19 проєкт не проголосували за включення. Я пропоную проголосувати зараз загалом за включення всіх питань. Так.
Стосовно 18-го питання, я хотів би також внести пояснення. Олександр Юрійович, в минулому скликанні у нас, помните, було питання, тільки там стояло не оренда, а викуп по Кривбасу. Да, пам'ятаю. Була оцінка, і нам депутатам не сподобалося занадто. Да, і ми збільшили. Ви альтернативно замовили свою незалежність. Ну, чому нам зараз не піти по цьому шляху? Буде альтернативна оцінка, це не питання. Яка рідна різниця? Різниця в тому, що воно залишається в Амалії. Різниця в тому, що це завтра вони його там зараз не мають. Ми пропонуємо на те, щоб не ламати зараз писи, а замовити свою оцінку. Якщо вона буде вища, тоді запропонувати таку оцінку. Це як альтернатива. Я зрозумів пропозицію. Так, будь ласка. Я предлагаю, хорошо, які всі оцінки, прекрасно, так, я согласен. Когда есть выкуп земли. А когда есть аренда, ее держатель земли, который пользуется этим, если он не будет платить, мы сделаем 100 гривен. Может быть, не стоит. Вопрос. Будет ли он платить или нет? Я сразу не буду. 800 тысяч ни один пионер платить не будет. Суд не будет. Да. Да, давайте сейчас... Я предлагаю вынести на решение сессии этот вопрос и решить его. Все. Вам понятно, что вы делаете? Смотрите, следующий... Нет, я предлагаю вынести на решение сессии и путем голосования решить... Давайте решим голосование. Это самое простое. Шановні колеги, будь ласка. Да, Олег Миколаївич. Есть обвинение, я скажу свое оправдание. Внимание, смотрите, вы в прошлом созыве, что сделали? Мы в прошлом созыве подняли Киев-Бау, заплатили за 3 года упущенные и платят до сих пор. Мы подняли ПМК-5, которые не платили 150 лет, они заплатили за 3 года, выкупили и сейчас дальше продают. Сделали полезно, сделали сами. Да, коллеги, наши лица. Подождите, скажите, какие лагеря сейчас платишь? Шановні депутати, на рахунок всіх таборів, я хочу сказати, що всі табори, які працюють, платять, але платять по тим оцінкам, які були зроблені в 9-му, 10-му, 12-му роках, по договорам, які укладені з обласною державною або з районною державною адміністрацією. Поступово ми ці договори переглядаємо. Сьогодні я пропоную цей договір укласти не на 49 років, а на 5 років, для того, щоб все-таки у нас був механізм регулювання цих надходжень по оренді і збільшити до максимуму цю орендну ставку. Що може бути? Ви особисто зараз порушуєте закон України та регламент міської ради. Ви особисто порушуєте закон. Будь ласка, Юрій Борисович. Давайте я зачитаю. Шановні колеги. Поверьте мне, что если у нас нефтяник, и нефтяник мы подняли, заставили сделать документацию в прошлом созыве, и сейчас они будут платить деньги. Все будут платить деньги. Вы уже так позиционировались, что у нас есть уже в Грудии и в Снеге. Вот там уже зрозуміло, что да, если люди утримують, зараз мы не запитали, чем аренда відрізняється від викупа. То що аренда – це постійне, стабільне надходження коштів. А викуп – це одноразова акція. Неправда. Люди після викупу платять налог. І все залишається життя. Але ця земля становиться їхньою. Вони не залишаться від ради, від оцінок і всього остального. Правда? Все, дякую. Олег Миколаївич, дякую. Дивіться, відповідно до регламенту, я просто вам нагадую регламент, тому що ви його знаєте, я вам тільки нагадаю пункт 4.10, де прописано. За результатом вивчення і розгляд питань постійної комісії готують висновки і рекомендації. Висновки і рекомендації постійної комісії приймаються більшістю голосів від загального складу комісії. Підписуються головою комісії, а у разі відсутності – заступником голови або секретарем комісії. Протокол засідання комісії підписується головою і секретарем комісії. Висновки і рекомендації постійної комісії, протоколи її засідань є відкритими та оприлюднюються і надаються на запит відповідно до закону України про доступ до публічної інформації. Рекомендації постійної комісії підлягають обов'язковому розгляду органами підприємства, установ, організацій, посадовими особами, якими вони адресовані, по результатам розгляду і вжиті заходи повинно бути повідомлено з комісії у встановлений ними срок. Так. Так.
Більшістю. Якщо комісія 6 чоловік, це 3. Якщо на спільне. У нас зараз спільне. Якщо спільне засідання 26 чоловік приймають, 13 голосують. 14. Давайте. Є. Ще раз кажу. Запишіть протокол, що со слов городського голови включили два проекти. Это будет основанием для того, чтобы отменить потом эти решения. Просто да. Добрый, Олег Миколаевич, я включаю. Да вообще уже, Александр Ильич, ну вы хоть как-то зачем-то следите? Для чего мы сюда ходим? Зачем следить? За вашими решениями? Да. За вашими решениями. Олег Николаевич, у вас на сессии, вы только и говорите, мы вас тут... Олег Николаевич, вы все платите, что у вас не говорит. Так, Олег Миколаевич, я не пропоную включатись з моїх слів, я пропоную вам проголосувати, всього-навсього. Ви не проголосували, не включили його в порядок денний. Я хочу, щоб ви це так назвали. Давайте зараз проголосуємо. Когда предлагается, допустим, Юрий Борисович. Это не пока. Вот и все, вот это есть разница. Давайте это можем говорить. Давайте мы вопрос. У нас есть профильная комиссия по этому вопросу. Давайте согласно регламенту, который зачитал Юрий Борисович, комиссия выучит. І вынесем на сессию. Голова комиссии выступил. Він виступив, він сказав, що треба розглядати. Як ви? Він сказав закладувати. По закону, если не вдасться, то что? Не влаштовує. Тобто ми повинні заказати независиму експертну оцінку. А якщо дала буде менше? Це не експертна, це нормативна грошова. Це по закону, як воно должно бути. Чого не устроїть це друге питання? Ви розказуєте, що ми ж знаємо, що... Вражаючи року, а карантина не залежить? Ні, я не це. Подождіть. Ви не дасте мені казати, дайте сказати. Є другі, може там рядом якісь... Подивіться їхнього центру зрісту. Які питання, що ми тут? Якщо це стало, хоче щодо кого-то доказати, я просто нічого не кажу. Тут ситуація така. Давайте подивимося, другий пенсіонер, чи там другий рядом, це ж критерій землі. Скільки вона стоїть? Правильно чи ні? Ну так і питання. Критерій землі, якщо є, там вже така ж сама ціна. Давайте рішимо, що його там... Якщо ні, значить, ставимо питання, проголосували, заказали експертну оцінку независимо, і все. Питань не буде, щоб не було... Олександр Юрійович, сьогодні ви всі кажете, і всі кажете, все кажуть, будь 8,50, коли ми це кажемо, будь по 8,50. А так, виходить, непонятно. А за Аврору, що говорили, він пройшов 4 суди, поки 10,50 йому... Вынесли на сессию и утвердили. Ну, а это еще 4 суда? И самый главный вопрос, вот, оцените, это то, что если бы у него еще заканчивался договор, он бы мог приходить, ну, Бригантина, и требовать или просить. Но у него закончился. Это семейная финалка наша, Скадовской громады, ваша, людей всех так наших. Так она так и будет наша. Слушайте. Зачем же вы заблуждение вводите, Олег Николаевич? Слушайте. Так вы говорите ни о чем. Ёлки-палки. Он сказал, что сегодня представители громады пытались заказать оценку для того, чтобы отдать или потом семейную финалку на выкуп или... Да не надо никому никакого выкупа. Давайте начинайте сессию. Начинайте. Давайте поставим на голосование и заработаем. Давайте, да. Уже проголосовали, все. Давайте. Давайте 17-18 питання я ставлю ще раз на голосування. У нас є голосування в комісіях по кожному питанню чи взагалі? Ми загалом порядок денний. Голосуємо, включити чи не включити. Так, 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 да. Так ми про це і говоримо. Олег Ніколаєвич, ну що за слова? Олег Ніколаєвич. Шановні депутати. Не надо на мене кричати. Я на вас не кричу. І ще раз кажу, на мене не потрібно кричати. Олександрович, давайте не заходіть. Якщо за нас все, то не заходіть. Ми заходимо в конфлікт і самі друг друга починаємо тут накручувати. Давайте ми цей вопрос відложимо, ще раз звучимо, і тоді винесемо на сесію. Ми зараз не знайдемо ні там голосу, окей, давайте так. Зараз окремо голосуємо за ці два питання. Якщо немає 14 голосів, значить не включаємо і йдемо далі. Я прошу проголосувати ще раз депутатів. Я прошу ще раз проголосувати. Мій голос не враховується, тому за включення 18-19 питання до розгляду. Ну, там про затвердження і про надання в оренду. Так ми от, що складно рук, шановні депутати, хто за те, щоб включити ці питання до розгляду? Я ще раз ставлю питання на голосування. Будь ласка, підніміть руки.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять. Так само. Все, питання немає 14 голосів, тому, на жаль, ми його не можемо сьогодні включити. Да, включаємо, решту питань ми всі включаємо. Голосуємо за включення всіх решти питань. Хто за те, щоб включити решту питань без питання номер 7, без питання номер 22. Та за що? Мені зараз відбомка забирає. Так, шановні, я просила больних возле кабінету. Шановні депутати, та що ж ви... Оля Павловна, будь ласка. Шановні депутати. Будь ласка. Послухайте, на позачергову сесію не виносяться спорні питання. Виносяться ті технічні вопроси. Я помню нас. Шановні депутати. Пропонується решту питань винести на обговорення. Прошу проголосувати за винесення решти питань. Будь ласка, підніміть всі руки підняли. Дякую. Виносимо. Отже, пропонується перейти до початку роботи сесії. Прошу, я бачу, у нас є кворум, тому, керуючись законом України, статтею 46, оголошую про початок 25-ї сесії. Слава ні воля, ще нам, братям українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запанує ними, браття, у Божій сторонці. Душу й тіло ми положимо за нашу свободу і покажемо, що ми, браття, свободу і покажем, що ми, браття, козацького роду. Героям слава! Для ведення сесії нам необхідно сформувати робочі групи. Для визначення і узагальнення результатів голосування під час сесії необхідно брати лічильну групу. Пропонується у складі двох осіб, двох депутатів: Хоменюк Ольга Павловна, Твердохліб Надія Юрівна. Не буде інших пропозицій? Прошу голосувати за дану пропозицію. Хто проти? Отримався. Ви не голосуєте. Надія Юрівна, не да. Так, добре, приймається. Для ведення протоколу засідання необхідно брати секретаріат. Пропонується у складі двох депутатів: Палюх Юрій Борисович, Грищенко, Тетяна Васильівна. Не буде інших пропозицій? Прошу голосувати за дану пропозицію. Хто проти? Утримався? Дякую, приймається. Ви вже... Так. Да. Для підготовки матеріалів для змін необхідно брати прес-групу. Є пропозиція брати Кабакову Галину Іванівну, Лоховит Олег Миколаївич. Не буде інших пропозицій? Не буде. Прошу голосувати за дану пропозицію. Хто проти? Утримався? Приймається. І для правового забезпечення необхідно обрати юридичну групу. Є пропозиція обрати у складі двох депутатів: Касяненко Олександр Іванович, Лаверненко Євген Васильович. Немає інших пропозицій? Прошу голосувати за дану пропозицію. Хто проти? Утримався? Приймається. Дякую. Необхідно затвердити порядок денної сесії та регламент роботи сесії. До порядку денного пропонується розглянути 26 питань за виключенням питань номер 7, номер 18, номер 19, номер 22. Немає заперечень? Ні. Немає заперечень. Прошу зареєструватися всіх депутатів.
Угу. Підтверджено кворум. Можна голосувати за порядок денний зі змінами. Заперечень до порядку денного немає? Немає. Прошу голосувати за порядок денний. Дякую, рішення прийнято. Переходимо до розгляду порядку денного. Перше питання про придбання житла для тимчасового проживання внутрішньопереміщених осіб. Тут не було зауважень, прошу голосувати. Зараз, секундочку. 26-й проект не рішили, не висить на сесії. Не висить порядку денного. По границі. По 200 проти. Зараз. Ні, тут тільки назва є. Назва є, так. Назва є. Прошу голосувати, шановні депутати. Дякую, рішення прийнято. Наступний проєкт рішення про внесення змін до програми соціально-економічного розвитку на 2021 рік. Там були доповнення, прошу з урахуванням доповнень. Немає інших зауважень? Немає. Прошу голосувати. Дякую, рішення прийнято. Наступний проєкт рішення про внесення змін до рішення міської ради про бюджет Скадовської міської територіальної громади на 2021 рік. Також з доповненнями. Немає більше зауважень? Немає. Прошу голосувати. Шановні депутати, за бюджет голосуємо. За зміни до бюджету. Дякую, рішення прийнято. Наступний проєкт рішення номер 4 про за, ясно. Про тимчасову перерву в освітньому процесі закладів дошкільної освіти Скадовської міської ради. Номер 4 проєкт рішення. Також без зауважень, прошу голосувати. Олександр. За 18. Дякую. Рішення прийнято. П'ятий проєкт рішення про внесення змін до персонального складу комісії з реалізації Петропавлівського закладу дошкільної освіти. Не було зауважень до проєкту. Прошу голосувати. Дякую, рішення прийнято. Наступний проєкт рішення номер 6 про затвердження річної граничної чисельності технічного та обслуговуючого персоналу комунальної установи інклюзивний ресурсний центр. Також без зауважень, прошу голосувати. Угу. Дякую, рішення прийнято. Наступний проєкт рішення реєстровий номер 8, порядковий номер 7. Про надання дозволу Скадовській міській раді на розроблення технічної документації землеустрою. Це по Широківському старостинському округу під лабораторію, під амбулаторію. Прошу голосувати.
Амбулаторію будемо будувати в Широкому. Виділяємо земельну ділянку, розробляємо проєкт і будемо... Ні, не ФАП, амбулаторію. ФАП у нас там є. Амбулаторія... 17 У мене питання. Коли не спрацьовує, у вас не висвічується, що, ви, що ваш голос зараховано? Не висвічується. Ясно. 19 за. Олексій Володимирович так само радить. Дякую. Рішення прийнято. Давайте рішення прийнято. Трошки нам об'ясніть, тому що я думав там... По широкому? Так, да, по широкому. Давайте поясню. У нас є перспективний план розвитку мережі первинної, ну, не первинної медико-санітарної допомоги, а як персонально називається, розміщення амбулаторії сімейної практики, правильно? Цей перспективний план враховує нормативи, які є існуючі, згідно яким там відстань, кількість населення регулюється. Да. Да. Відповідно до цього плану в нас мають з'явитися амбулаторії в селі Приморське, в селі Олександрівка і в одному з трьох населених пунктів Шевченко, Широке, Улянівка. От. Відповідно, скільки Широке в нас є по центру цих сіл, має найближчу і найбільшу інфраструктуру, то є там вільна ділянка в зручному місці, в самому центрі села, то ми пропонуємо там зробити проєкт на амбулаторію, розробити кошторис. У нас вже є типовий проєкт. Ми його приведемо до наших норм місцевих і будемо подавати на фінансування, намагатися десь зробити, ну, отримати кошти для реалізації цього проєкту. Олександре Юрійовичу, ми сподіваємося, що не буде так, як в Новомиколаївці, не хватить коштів у держави і в сільській веді, як в Лазурному. В Новомиколаївці готово, немає обладнання. Уже останні зробити, затягнути туди, і нічого немає. Да. Да. Ми ще розглянути питання, щоб в Олександрівській амбулаторію, ну, насіли... В Олександрівці також буде земельна ділянка виділена і буде зроблений проєкт. В Приморському земельна ділянка вже виділена ще попередньою владою. Ні, ну, я маю на увазі, що Шевченка, Широкі, ну, вони там ближче, ближче до Скадурського, вони можуть сьогодні там приїхати. Я маю на увазі, що в першу чергу може... А по черговості ми будемо з вами приймати рішення по бюджету. Сьогодні ми тільки займаємося тим, що формуємо земельні ділянки. У нас в Приморському земельна ділянка сформована, в Олександрівці рішення буде трошки пізніше, якщо я чесно здивований, чому воно разом з цим не проходить. Олександрівка і Шевченко, якраз центральна. Ну ми зараз виїжджаємо. А, ні. Я знаю. Але ще треба розуміти, що Широке – це і Гостроподолянський, і Петрівка, і Шевченко. А, да, тут, ну, тут зрозуміло. Забуває про житло для медпрацівника. Амбулаторія там є, стає. Знаю. У нас робота. Давайте, давайте. Все, просили коротко сказати, я повідомив. Наступний проект рішення. Про надання дозволу Скадовській міській раді на розроблення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки комунального власності під моїм комплексом Олександрівська 32. Це там, де пенсійний фонд. Це також не просто так робиться. Ми там у дворі плануємо запропонувати проєкт ЦНАПу. Ви знаєте, що зараз іде цифровізація повна, і в місті Скадовськ має бути ЦНАП. Відповідно, там, де гаражі, ми хочемо розмістити сучасний ЦНАП. У нас в Скадовську немає ЦНАПу. Але це не залежить від того. Від земельну ділянку в будь-якому разі треба оформити. Тут ми не прописуємо. Під СНАП, не під СНАП. Ми сьогодні оформлюємо земельну ділянку. Скоріш за все так, якщо ми з вами приймемо таке рішення. Сьогодні ми оформляємо поки земельну ділянку під існуючим майновим комплексом. Голосуємо. Дякую. За 19. Дякую. Просили розтлумачити, я розтлумачив, я не розумію взагалі. Вибачте, будь ласка, ну це не емоції, дійсно. Шановні колеги, ми можемо дискутувати, ми можемо не погоджуватися з думками,
Ну для чого на такому підвищенні? Тоді, ну давайте навчимося вже якось. Ну і фрази потрібно, певно, щоб підбирати. Ну, повагою один до одного. Звичайно, кожен з нас особисто. Саню, ще я щас когось запрошу писати протокол і напишемо протокол. Далі прошу. Шановні депутати, працюємо далі. 10-й рейстровий, 9-й порядковий. Про відмову ПАТ «Київстар» у наданні дозволу. Відмова в зв'язку з відсутністю містобудівної документації. Прошу голосувати. Так, там так само було в рішенні виконкому, і це йде сюди. Рекомендувати розробити все правильно. Так. Ну, насправді ми зараз розробляємо генеральний план, і там передбачені вже будуть місця під розміщення вишок. І вони про це знають, ми з ними обговорювали. Прошу далі. Рішення прийнято. Про відмову Дигаєві в наданні дозволу на розроблення проєкту землеустрою щодо відведення ділянки для ведення особистого селянського господарства. Ну, причини відмови ми обговорювали, я вже не пам'ятаю. Прошу, там не було зауважень, прошу голосувати. Дякую, рішення прийнято. 12-й проєкт рішення. Про відмову НЕГРА у наданні дозволу на розроблення проєкту землеустрою щодо відведення безоплатно власність земельної ділянки для ведення особистого селянського господарства. Також не було зауважень, прошу голосувати. За. Вибачте, да. Дякую, рішення прийнято. 13-й проєкт рішення про відмову Шлязі у наданні дозволу на розробку проєкту землеустрою. Так само без зауважень, прошу голосувати. Дякую, рішення прийнято. Наступний проєкт рішення 14-й реєстровий про відмову Кравченка у наданні дозволу на розроблення проєкту землеустрою. Без зауважень, прошу голосувати. Дякую, рішення прийнято. 15-й проєкт рішення про відмову в ТОВ «Форстайм» у наданні в оренду земельної ділянки. Не було зауважень, прошу голосувати. Навпаки. 18 за. Легенько. Да, дякую. Врахуйте, будь ласка, Юрій Борисович. 15-те питання. Форстайм. За з голосу Стоценка Ганна Олександрівна. 16-й проєкт рішення. Про відмову Кошкош. Без зауважень. Прошу голосувати. За. Рішення прийнято. 17-й проєкт рішення про внесення змін до рішення 20-ї сесії про надання дозволу. Технічна правка без зауважень. Прошу голосувати. Сімнадцятий. А ми зняли 17-й?
18-19 зняли. Ми 18-19 зняли. Я це зараз скажу. Дякую, рішення прийнято. Наступний проєкт рішення номер 20 реєстровий, номер 17 порядковий, про погодження АТ «Обленерго» технічна документація землеустрою щодо встановлення меж частин земельної ділянки. Тут без зауважень прошу голосувати. Дякую, рішення прийнято. 21 проєкт рішення. Про затвердження містобудівної документації, детальний план території щодо зміни цільового призначення. Без зауважень. Прошу голосувати. Дякую, рішення прийнято. Наступний проєкт рішення реєстровий 23-й, порядковий 19-й. Про план діяльності міської ради з підготовки проєктів регуляторних актів. Ні, ми вирішили без зауважень проголосувати, але потім будемо вносити зміни. Прошу голосувати. Да. Заслушать виконання по плану діяльності за це виконання розгляду плану діяльності за це регуляторної діяльності. 20 за. Ну нам треба загалом прийняти план роботи міської ради і там прописатися. Погоджуюсь. Дякую, рішення прийнято. 24 питання, порядковий 20, про надання дозволу на укладення договору фінансового лізингу комунального підприємства очисні споруди. По КНС, обладнання для КНС. Прошу голосувати. Дякую, рішення прийнято. 25-й проєкт рішення про встановлення умов повернення субвенції на розвиток комунальної інфраструктури, в тому числі на придбання комунальної техніки до державного бюджету. Також без зауважень прошу голосувати. Дякую, рішення прийнято. 26-й проєкт рішення про надання фінансової підтримки на погашення заборгованості за електроенергію комунального підприємства «Криниця». Пропозиція доповнити проєкт рішення і протокольно вказати на недостатній контроль зі сторони виконавчого комітету та першого заступника за комунальними підприємствами. Протокольно, так. Так, протокольно, не в рішенні. Не в рішенні. Протокольно. Протокольно, щоб зібрати сесію. По звітам, так, да, це ми записали. Ще раз, Олег Миколаївич, протокол по проєкту далі. Про недостатній контроль за діяльністю комунальних підприємств. Голосуємо. Прошу голосувати. За 20. Да. Дякую, рішення прийнято. Всі питання позачергової сесії. Так, да, будь ласка. Прочитайте, позначіть, в мене ще запитання. Шановні депутати,
Тарифи про що? По харчуванню. Скажіть, будь ласка, це на підставі чого це було рішення? Чи я щось пропустила? Силаюся на виспу раду. Це від відділу освіти ви отримали такий лист? Так, так. Якщо чесно, я не в курсі. Так, там на міську раду посилається. На міську раду? Да. Яким чином? Зайдіть на УЗСНБ. Колеги. Це говорить з батьками взагалі, чи можуть вони потягнути як у вас. Почитають лист, там вже факт. Правильно. Так ми обраховуємо норми. Для того, щоб виконувати норми, наприклад... Подождите, давайте я на місці раду. Справа в тому, що це неправильно. Пока там Олександр шукає, можна? Є, Олександр. Нельзя, так? Я прошу підтримати доручення секретарю ради. Зараз оголошу. У зв'язку, Олексій Валерійович, може це вас? У зв'язку з введенням в дію норм харчування, затверджує відділ освіти міської ради попереджує про зміну вартості харчування. На підставі чого я запитаю? Ну, на підставі постанови, я так розумію. Там же посилання на постанову. Там в постанові слово ще не сказано. Ну, зрозуміло, що постанова не про збільшення вартості, постанова про норми. І в постанові, якщо брати буряк, кабак і все те, що там закладено, то вартість... Хто підписав лист? Хто лист підписав? Там їх не все, там лист підписав. Є пропозиція з метою оптимізації роботи сесій і унеможливлення тих скандалів, які у нас іноді проходять, попередження і нервні клітки не встановлюються, да, дати доручення секретарю міської ради, щоб при підготовці питань, які особливо турбують або особливо неприйнятні різними сторонами наших депутатів, робити, прописати в регламенті, наприклад, вайбер-опитування. Якщо 10-12 депутатів проти внесення цього питання, Олександр Юрійович, не треба ну, нам тут сваритися, не треба... ну, не буду казати погані слова. Добре, Галіна, давайте... ви підтримуєте? Тобто завчасно, ну, зрозуміло, знати, якщо більшість проти... депутатів. Не треба це вирішується іншим вносити демократичним способом. Вайбер – це добре. Але точно не перерізанням глотки це, один одному. Це називається... Я прошу підтримати доручення секретарю так ради, щоб він це я, питання я пропоную підготував його прописати, але також можу внести паралельне доручення. А давайте це зробимо у вигляді цивілізованому. Це називається погоджувальна рада. У нас в його регламенті не прописано. Ми перед сесією збираємо погоджувальну раду з голів комісії і з голів фракцій і обговорюємо всі питання порядку денного. Спокійно, за круглим столом, і тоді виносимо... А? Ясно. Тому слушна пропозиція... Олег Миколаївич. Я не дам відповідь на ваше протокольне доручення, тому що деякі депутати навіть не кажуть, що ставлять плюсів, прийдуть, вони за все це проводили. Але як ці заработки? Майор Василь, військовим треба терміново пронумерувати